Під час робочої поїздки до Києва голова Закарпатської ОВА провів планову робочу зустріч із першим заступником міністра інфраструктури України Василем Шкураковим. На порядку денному питання відновлення залізничної інфраструктури у межах території підприємств, які сьогодні залучені як майданчики для релокації. Це старі компанії, які були занедбані десятками років через неефективний менеджмент. Зараз в Україні воєнний стан і релокація триває. Завдання влади області – забезпечити сприятливі умови та залучити до цих процесів профільні міністерства і державні структури, запевнив Віктор Микита. Окремо зупинилися на питанні можливості розбудови пункту пропуску Соломоново-Чиєрна над Тісою зі словацької сторони. Тепер тут функціонує лише залізничне сполучення, але в сучасних реаліях необхідне і автомобільне для пришвидшення експорту сільськогосподарської продукції до Словаччини і транзитом до країн ЄС.